Студенти перерізають стрічку і урочисто відкривають капітально відремонтовану велику залу Національного університету «Полтавська політехніка» імені Кондратюка. Як ремонтували залу, розповідає гендиректор підрядної фірми. Монтовані нові підвісні стелі, змонтовані стіни, суха штукатурка, змонтовані нові поли, змонтовані нові комунікації, тобто опалення, електрика, сантехніка. Монтовані нові меблі. Ремонт цього об'єкту тривав 3 місяці. Коштував порядка 4 мільйонів. Залучено було десь до 50 працівників. Все співчасно, гарна зала, все дуже добре. Сучасні матеріали, сучасне освітлення, економічне світлодіодне, у дуже економічні системи вентиляції, подачі свіжого повітря і одночасно його підігрівання. На початку нового року ми реалізуємо один із програмних пунктів діяльності і мене як ректора, і нашого університету. Приємно, що від ідеї, яка була задекларована у перспективній програмі, до її реалізації брали участь як науково-педагогічні працівники, так і студенти і випускники нашого навчального закладу. Головна стратегія діяльності Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка полягає у тому, щоб змінюватися разом із тими змінами, які відбуваються у суспільстві, і бути сучасним університетом європейського типу. Над проєктом працював колектив авторів, більшість з яких працює у навчально-науковому інституті архітектури та будівництва. У день відкриття їх заохотили подяками і преміями. Будемо казати тепер вже про повноцінний центр культури та студентської творчості. Це приміщення ми передаємо студентам, студентському самоврядуванню, студентському профспілковому комітету. Завдяки створенню нової актової зали центру культури і творчості ми можемо проводити безліч заходів культурно-масового плану, проводити збори студентського колективу. Після презентації оновленої зали ректор прозвітував за свою діяльність перед викладачами та студентами. Представники різних організацій та івент-менеджери, які бажають проводити свої заходи у цій залі, можуть звернутися та орендувати її для подій будь-якого рівня складності та статусності.